2000 гадоў таму Бог Творца прийшов на гэтую землю з ім'ям Ісус і заснаваў Новый Заповед. Дякуючи новому заповіту, діти Божі, які пакутують від граху і смерті, можуть отримати пробачення грахов і життя вічне. Три гади Ісус показував своїм учням приклад заховання нового заповіту. «Бо я дав вам приклад, каби ви робили тоє саме, що я зробив вам». Пасля воскресіння Ісус сказав своїм вучням вучить усіх людей заховувати новий заповіт, каб вони могли бути збавлені. Притримлюючися слов Ісуса, його вучні проповідували новий заповіт. У новому заповіті, праз який ми можемо отримати відпущення грахов, є інструкція об богослуженні. Коли мужчина накриває галаву під час богослуження, він ганьбить Бога. Коли жінчина не покриває галаву, вона соромеється своєї галави. У новозаповітній церкві жінчина під час богослуження накриває галаву хусткай, а мужчина – не. Однак після унібавшися Ісуса, некоторі жінчини настоювали на тим, що їм не треба покривати галаву. За гетага апостол Павел заклікав їх носити хустку, тлумачачи, що довгі валаси пригожує на жінчині у відповідності з чоловічою природою. Поміркуйте самі, ці пристойна жінчина моліться Богу з ненакритою головою. Ці не сама природа вучить вас, що коли мужчина запускає валаси, дик гета ганьба йому. А коли жінчина запускає валаси, дик йой гета гонар, бо валаси дадзені йой замест покрива. А коли б хто захацев спрачацца, дик ми не маєм такого звичаю ні церкви Божія. У Біблії виразно сказано, що під час богослуження жінчина повинна покривати галаву хусткай. Принцип ношення хустки для жінчин під час богослуження – одна з інструкцій нового заповіту, якою вучив Ісус і проповідував апостол Павло.